Пили чай, заряджали телефони, грали діти в іграшки, було тепло дуже. Так, дніпрянка Ірина згадує вечори у пункті незламності. Минулого року під час блекаутів вона приймала людей. У нас були, як вони називаються, генератори ми підключали, все дуже гарно, людям дуже нравилось. Цього року пункти незламності почали готувати до відкриття ще з осені. Один із них – на території дитячого будинку. Він вже відчинив свої двері, розповідає співробітниця закладу. У нас є 4 генератори, які бензинові генератори, один генератор потужний, ще дуже потужний, також бензиновий генератор. Є у нас 2 зарядні станції, повербанки також є, теж декілька. Цей пункт незламності працював і минулого року. Прийняв майже 2000 містян, розповідають у центрі. Кажуть, цьогоріч приміщення вдосконалили. Був встановлений пандус, оновлено приміщення було, оновлена мебля була, встановлені м'які диванчики були. Для медицини у нас встановлена медична розкладушка, для того, щоб якщо людині стало недобре, вона могла відпочити і медична сестра надасть їй першу допомогу. У пункті незламності – ноутбуки та Wi-Fi для роботи або навчання під час блекаутів. А ще куточок для дітей. Є і своя родзинка. Навіть у випадку блекаутів та несправності генераторів без гарячого чаю та тепла люди не залишаться. Бо біля пункту незламності є піч на дровах і казан на 50 літрів. Жителі неподалік вже знають, що пункт незламності працює. Кажуть, у разі блекауту обов'язково прийдуть. Якщо буде довге відключення світла, ми звернемося в пункт незламності, бо ми рядом живемо. Будемо посіщати пункти незламності, щоб там рятуватися і грітися, і підзаряджати телефони. Усього в Дніпрі 700 пунктів незламності, кажуть в міській раді. Усі вони оснащені необхідним і постійно проходять перевірку. Зазвичай тут дуже багато пунктів незламності відкриті в, наприклад, школах. Знову ж таки, це, можливо, є обладнання підвали певних будинків. Відповідно, там можна прийти, зарядити свій мобільний телефон, підігріти воду, підігріти, можливо, якусь їжу. Є пункти незламності, обладнані зв'язком. Тобто, наприклад, всі наші районні адміністрації, там знаходиться система Starlink, там можна виходити на зв'язок зі своїми рідними, близькими. На Дніпропетровщині ж 1300 пунктів. Подивитися адреси найближчих можна на сайті незламність.gov.ua. Олександр Мірошнічев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».